Любі друзі, це програма «Корисні поради». І сьогоднішня порада стосується того, як їздити на київському швидкісному трамваї, багато разів використовуючи тільки один квиток. Звісно, купувати кожного разу для поїздки квиток – це не айс. Ми оцей квиток купуємо, засовуємо в автомат, він там щось пробиває, і в результаті квиток типу використаний. Але виявляється, оця смужка на квитку, вона не магнітна. І автомат її не розмагнічує, не намагнічує, а він набиває на ній дату. Ось. І цю дату можна стерти пальцями, так обережно стерти пальцями. Так от. Так от стерти пальцями. Ну і все, як бачите, дати не видно. Значить, цей квиток, типа, не використаний. Його знову можна засовувати в автомат. Він знову там проб'є нову дату. І можна буде знову цим квитком скористатися для того, щоб проїхатись у швидкісному трамваї. Але слідкуйте за тим, щоб дата пробивалася рівно на стрічці. Тому що іноді автомати можуть пробити її на папері, тоді її не зітреш пальцями. Так що, любі друзі, сподіваюсь, вам ця корисна порада згодиться.